На цьому відео – початок будівельних робіт в дворі будинку Курчатова, 4. Це березень цього року. З'ясувавши наміри забудовника, люди вирішили їм перешкодити. Відбувається блокування, тому що було з'ясовано, що тут є намір збудувати доволі великий об'єкт. Це шестиповерхівка, яка фактично буде в рівень із нашим будинком по висоті і яка доволі... Доволі завадить, скажімо так, місцевим мешканцям через надмірну щільність. Ця новобудова планується занадто близько до нашого будинку і до будинку Драганчука, 4. Земельну ділянку площею 1100 квадратних метрів орендує громадянка Вікторія Гурська. Вона є замовницею будівництва, а виконавцем – група «Смарт». Це не є висотка, вона повністю відповідає всім нормативам по... розташуванню по відношенню до сусідніх будівель, не закриває освітлення, все розраховано, прораховано інсоляція, прораховані заїзди, виїзди. Заїзд передбачений з вулиці Курчатова, на якій оформлений сервітут. То ми повністю в правовому полі, коли тут були смітники, всім було байдуже. Ділянка 15 років, не було тут ні спортивного майданчика, ніхто її не використовував. Люди зібрали 112 підписів під зверненням до міської влади. У ньому вони просять не допустити продовження будівництва, розірвати договір оренди на землю та передати ділянку у користування мешканців навколишніх будинків з подальшим облаштуванням там спортивного майданчика. А також написали звернення у депутатську комісію з протидії хаотичній забудові, яку очолює секретар Рівнеради. Є дуже багато порушень, і ми ці порушення хочемо прибрати. І також дати зрозуміти і для громади, і для самого забудовника, як воно має подалі відбуватися. Те, що воно має бути відбуватися законним шляхом, ми тільки за одне законне рішення. По земельній ділянці було одне бачення для забудови, а по самому будівельному паспорту там зовсім інше. Тому це воно не співпадає із законом, і маємо це налагодити. Поки депутатська комісія вивчатиме питання будівництва на Курчатова, забудовник пообіцяв зупинити роботи. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.